Президент Володимир Зеленський прибув до Криворізького національного університету близько 17-ї години. Тут його вже чекали криворіжці. Хочемо, щоб він побачив, який город став. Як воно улучшилося, які плюси, які мінуси. Приїзд президента саме до Кривого Рогу, він дуже важливий, бо це одне із міст Дніпропетровської області, яке потребує уваги. Завдяки тому, що тут величезний металургійний завод. Щоб зробили щось з екологічним станом. Ви знаєте, де, що йдете містом зранку, повітря. Тому думаю, щось може і буде. І може щось будемо получати за це. Здрасте. В залі представники мерії, депутати, громадськість. Мені дуже приємно, я вже сказав, бути на Батьківщині. Ми хочемо послухати вас, які є проблеми, які ми як адміністрація, як офіс президента можемо допомогти, які проблеми я особисто як президент можу вирішити. Я тут народився і знаю не засобів масової інформації, а сам безпосередньо знаю, що таке головна проблема в Україні екологічна. І саме ця проблема, можна сказати, живе і народжувалась в Кривому Розі. Серед основних тем робочої наради – екологічна ситуація в місті і недотримання обіцянок підприємствами-забруднювачами. Головні питання – допат «Арселормітал Кривий Ріг». Обговорити їх президент хотів за участі міністра екології та природних ресурсів. Щоб ви зрозуміли рівень ставлення до цієї проблеми нашою командою і особисто президента до цієї проблеми, ми запросили міністра екології, щоб він приїхав сюди до нас. Ми всі приїхали і його запросили. Він не зміг, тому що у нього передвиборча кампанія. На робочій нараді доповідали екологи, представники мерії, підприємства «Арселормітал». У звітах компанії забруднювача чимало цифр. Президент запропонував зупинитися на конкретних пунктах невиконаної екологічної програми. На сьогоднішній день встановлені технологічні нормативи, які працюють для всіх підприємств, отраслі. Це 64 агломераційні машини, яким срок встановлений достиження стандарту 2020 рік. Це домінні печі, яким год встановлений 24-й. Проєктування реконструкції газоочисного устаткування варного двору та підбункерного приміщення доменної печі номер 9 виконано чи ні? Просто скажіть мені. Ні, не виконано. Окей, далі. Я вибачаюся, я вам теж як професійний юрист скажу. Вам просто не подобається якась бумажка, за кома не там виставлено, чи не так підписано, чи колір не подобається. І ви складаєте акт про недопуск. На усі цифри та виправдання підприємства, яке за офіційними даними є основним забруднювачем в регіоні, Володимир Зеленський апелював статистикою онкозахворювань у Кривому Розі. Чому кількість ракових захворювань у Кривому Розі має залежати від ваших стратегічних планів? Президент попросив мера Юрія Вілкула доручити медикам підготувати списки людей, які мають онкозахворювання за останні 5 років, аби підприємство «Арселормітал Кривий Ріг» розробило програми виплат і відшкодувало втрати кожній людині. В ході наради Володимиру Зеленському презентували результати роботи, яку вже провело місто. Мер Юрій Вілкул зазначив, готовий надати усі необхідні документи, аби прискорити вирішення ключового для криворіжців питання. Нагадаємо, 12 червня міська влада підписала меморандум з громадськими організаціями про захист екологічних прав криворіжців у судах. Оскільки усі інші аргументи розбиваються об небажання підприємства виконувати свої екологічні зобов'язання і реально зменшувати кількість викидів. Слово мали екологи та представники громадських організацій. Вони разом з представниками міського управління екології та органами державного контролю неодноразово намагалися потрапити на територію підприємства, аби перевірити реальний стан речей, та щоразу отримували відмову. Запропонувати Міністерству екології працювати в Кривому Розі. Мені здається, що я вважаю, що громада вас підтримує, нас підтримує всі. І тоді і підприємство, і громадськість, і ви, і всі районні депутати зможуть приходити зі страйками, буду знати, де живуть ці люди, як вони вирішують ці питання. Да? На більшість питань представники МКР традиційно запрошували своїх опонентів до суду. З приводу цього аргументи знайшлися у наших кореспондентів. У мене зараз на руках є витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, де на компанію «Арселор» заведено справу щодо підкупу судових рішень. 72 мільйони гривень штрафу наклала інспекція на «Арселор», але потім, після того, як було заплачено круглу суму юридичній компанії, ця справа зникла. Потім 120 мільйонів гривень щорічно «Арселор» не доплачує місту за податок на землю. Тому що кожного разу, коли міська рада намагається підняти цей податок до мінімального допустимого рівня,
Арселор знову судиться, і ці 120 мільйонів знову не дістаються Криворіжцям. У мене зараз на руках є... Давайте нам всі ваші документи. Заключним стало обговорення екологічного податку. В мерії запевнили, ці кошти витрачаються на покращення екоситуації в Кривому Розі. Однак їх недостатньо, бо місто отримує всього 25% від коштів, які сплачують підприємства-забруднювачі. Яна Богославська, Іван Баранов.